Олена з синами живе на Львівщині вже більш як 3 місяці. Приїхали з Харкова. Там, ховаючись у підвалах житлового масиву Салтівка, витримали 8 днів війни. Нас було 15 чоловік, ну, друзі, знайомі, сусіди, ось 6 дітей і дорослі. Без газу, без води, без світла, 2 градуси тепла. Ну, безперервно були обстріли, міни, артилерія. Львівщина зустріла гостинно. Жінці з синами запропонували пожити у студентському гуртожитку в місті Дрогобич. Дивіться, ось наш блок, де ми мешкаємо з перших днів. Проходьте. Це наша кімната. От ми 2 дітей, один ще дорослий спить. Ну, тут у нас є все. Та з 1 вересня у цей гуртожиток мають повернутися студенти. Жінка готується переселятися в інший і вже на триваліший час. Виїхати до зими не планую, я розумію, як здрава людина, що це все затягнеться. До Нового року, я думаю, що ми тут будемо, а там будемо дивитися. Дай Бог, щоб наші їх почали тіснити назад. Та повертатися жінці з дітьми нема куди. Її квартири у Харкові більше нема. Ну, його зруйнували, мабуть, на 4-5 день. 7 прильотів. Ну, він, скажімо так, склався, як карточний домик. Ось, і квартири повигорали. Ну, мені, в принципі, повертатися нікуди. Якщо буду повертатися, буду щось шукати з житла. Сьомну квартиру, або, може, хтось приютить. Зі сльозами про свій дім згадує і Надія Руденко з Харківщини. Важко. 70 років кинути свій дім, виїхати. Все було. І робота була, і жити було де. Все було добре, все. І діти, і внуки, всі. А тепер нема нічого. Коли вертатися туди, не знаємо. Бо до сих пір бомблять і бомблять. Для таких переселенців, як Олена та Надія Михайлівна, взялися лагодити старий гуртожиток. Вперше за час існування гуртожитку, а це понад 50 років, тут замінюють сантехніку, електромережі, штукатурять стіни. Раніше ця кімната була бібліотека, а сьогодні ми її переобладнуємо під житлову кімнату. Власне, також відбуваються ремонтні роботи, проводиться світлокомунікації. Гуртожиток ремонтують і місцеві будівельники, і чоловіки зі сходу України. Ми наносимо, допустимо, фактуру. От спеціальним валиком, виходить, тут така файна стінка, виходить. Далі буде натяжна стеля, теж буду я робити. Олег родом із селища Станиця Луганська. Перед війною переїхав до Харкова. Коли російські військові почали обстрілювати місто, прихисток знайшов у рідних в Одесі. Там пішов працювати до будівельної фірми. Керівництво й відрядило на роботу на Львівщину. Ну, я думаю, що для когось роблю знову добро, що хтось заїде, буде гарний, як говориться, файний ремонтик і все буде добре. У цій багатоповерхівці планують поселити майже 400 переселенців. Загалом по області готують до заселення 13 подібних об'єктів. І всі роботи мають завершити до початку вересня. Станом на сьогодні 54 мільйони гривень з обласного бюджету було виділено на відновлення, і це дасть можливість десь орієнтовно 1200 людей додатково розмістити в цих закладах. На Львівщині у школах, садках та гуртожитках живуть понад 100 тисяч переселенців. Із них 50 тисяч чиновники планують частково розмістити у модульних містечках і в будинках, які ще зводять. Для решти мають намір викупити квартири у місцевих багатоповерхівках. Євген Онопрієнко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.